7 березня в Міністерстві оборони України відбулися урочисті заходи з нагоди Міжнародного дня прав жінок і миру. Нині в Збройних силах працюють і проходять службу близько 56 тисяч представниць прекрасної статі, 26 тисяч військовослужбовцями, з них 3,5 тисячі – офіцерами. Сьогодні на честь кожної прозвучали щирі компліменти і слова вдячності. Я хотів би побажати кожного із вас сили духу, перемоги, щастя, здоров'я вам, вашим рідним і близьким. Ви мужньо і героїчно захищаєте нашу країну. Ви мужньо і героїчно захищаєте територіальну цілісність нашої країни, ризикуючи своїм життям і здоров'ям. Разом з вами армія реформується. Разом з вами армія йде до критеріїв, які дадуть нам можливість стати членом Альянсу. Жодних сумнівів немає, що там, де є військовослужбовець, жінка, там завжди дисципліна, там завжди порядок, і там точно ворог ніколи не пройде. Звертаючись до жінок, глава оборонного відомства наголосив, що їх внесок у справу зміцнення Збройних сил є дійсно важливим, адже кожна з військовослужбовців прийняла для себе мужнє рішення стати поруч з чоловіками, щоб зі зброєю в руках захищати свою землю. Завдяки зусиллям і вашій службі, праці, сьогодні ми побудували Збройні сили, які є абсолютно мотивованими, які є дисциплінованими, є патріотичними, а саме головне, вони стали непереможними. Міністр оборони України зазначив, що за останні роки кількість військовослужбовців жінок у Збройних силах відчутно зросла. Нині там проходять службу удвічі більше представниць прекрасної статі, аніж у 2013 році. Я переконаний, що жодна із вас не прийшла до служби за грошами. Ви прийшли за позовом серця і таким самим чином, серцем, душою ви виконуєте свої обов'язки і бойові завдання. За словами очільника оборонного відомства, також збільшився перелік посад і спеціальностей, на яких можуть проходити службу жінки-військовослужбовці. Дякую вам за те, що ви поміняли думку про службу в армії жінок. Тому що існувала така думка, що військовослужбовці жінки в армії служать на посадах, пов'язаних з забезпеченням тилових підрозділів. Але тільки за останній час кількість і перелік спеціальностей, по яких проходять службу в армії, збільшилась більше, ніж 100 спеціальностей. За час війни з російським агресором 166 жінок-військовослужбовців отримали бойові державні нагороди. 1500 військовослужбовців мають відзнаки Міністерства оборони, більше тисячі – відзнаки начальника Генерального штабу. За цей час понад 7 тисяч жінок стали учасниками бойових дій. На жаль, шестеро віддали своє життя, захищаючи Україну. За значний внесок у справу розбудови, розвитку та забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, сумлінне служіння українському народу, зразкове виконання військового обов'язку, високий професіоналізм та з нагоди Міжнародного дня жінок, понад 50 жінок-військовослужбовців та працівників Збройних сил України отримали з рук міністра оборони відомчі відзнаки, нагороди, грошові сертифікати, цінні подарунки та чергові військові звання. Подарунком до весняного свята став музичний концерт у виконанні артистів Оркестру Збройних сил України.